До вашої уваги друга частина відеозвіту про громадське обговорення щодо перспектив розвитку освіти міста, яка відбулась 19 квітня у кіноконцертному комплексі. У дискусії взяли участь представники міської влади, освітянської спільноти, депутати міської ради, представники батьківських комітетів. Я завжди кажу, що ми всі, окрім освітян, трошки живемо в інших реаліях сьогоднішньої війни. Коли звучить тривога, ми продовжуємо жити своїм життям. А коли звучить тривога і освітяни виконують свою роботу, вони збирають наших дітей і йдуть в підвали. Тому я вам всім, хто є освітянами, щиро-щиро дякую за те, що ви робите сьогодні для наших дітей. Олена Михайлівна може це підтвердити на кожному заході, починаю свій виступ перед освітянами саме сьогодні. Тому велика-велика вам подяка. Але реформу це не відміняє, і ми маємо рухатись. Бо дуже важко зараз, дуже важко. Сьогодні диспут тільки про те, набираємо, не набираємо. Окей, набираємо, можливо, ця конкуренція покаже нам якісь інші шляхи. Але знову-таки, завтра проголосуємо, побачимо, як проголосуємо. Може, ні за що не проголосуємо. Залишиться всі школами, підвішеними, і будемо далі думати, що з цим робити. Як пан В'ячеслав Почеп сказав, не на часі ще поки що починати з реформою. Ну, можливо, і не на часі, але треба відповідність хоча б назви привести. Найближчий час. У нас місто, слава Богу, не розбомблене. І школи є. Школи є. З травня місяця минулого року я займаюся саме цим. Ми можемо 10 тисяч людей сюди привезти. Роботи для них немає. Ось де проблема. Може, треба подумати про те, щоб створити робочі місця, щоб залучити сюди людей. Кажете, як зроблю обов'язково. Підкажіть, беру радником. Що робити учням, які зараз навчаються не за програмою НУШ? Моя дитина зараз у 6 класі. У 27 році їй іти в 11 клас, не 10, це не профільна освіта. З 27 року, згідно законодавства, повинен запрацювати перший рівень профільної освіти, це 10 клас. Потім з 28-го другий рівень, це 11 клас, і з 29-го третій рівень, це 12 клас. А куди йти учням 11 класу у 27 році? Це питання до освіти, тут я не компетентний, будь ласка, відповідайте. І з колегами поспілкувалися, і у них теж така думка, як у мене, що Міністерство освіти до тих нушиків, які піднімуться, да, вони зараз в 5 класі, вони нічого не будуть змінювати, по набору, по вступу і так далі. Мені здається, ви закінчите по цій старій. Українські. 11 клас. Так. У 27-му році який заклад ми будемо закінчувати? Питання, ліцей чи школа ще буде з 11 класом? Не зрозуміло. Давайте зафіксуємо питання. І таке дежавю маленьке. У 2015 році, коли тільки починалася в Україні реформа медицини, ми зібралися в цьому залі, активісти, депутати, запросили всіх медиків, які були. І я хочу сказати, що найбільш такі протестні настрої були саме в середовищі медиків. І це було, дуже некомфортно ми відчували ті люди, які пропонували зміни. І я хочу сказати, що з 20-го року, як тільки ми приступили до депутатських зобов'язань, ми намагалися, вимагали від відділу освіти запропонувати своє бачення реформування, тому що всі розуміють, що реформа все одно буде. Що б ми тут не казали, як би не кричали, як би тут супротив робили, реформа буде, вона йде зверху. Вона йде зверху, з держави. Ні, скажіть, будь ласка, хто це вирішує? Далі. Тому я хочу запропонувати все-таки зрозуміти, що все ж таки зміни будуть, і ці зміни неможливо їх зупинити. І я можу тільки підтримати ідею Чернігова, яка створила координаційну раду, можливо, потрібно з урахуванням активних людей, які тут присутні, зробити таку координаційну раду і всі далі обговорення залучати директорів і так далі, тому що люди вимагають. Рівень освіти – це не будівля. Рівень освіти – це дійсно наші викладачі, які працюють з дітьми. І тому я буду за те, щоб економити на будівлях, а додавати заробітну плату вчителям. Але це важелі. Ти не можеш, нема два джерела грошей.
гроші або туди, або сюди. А з урахуванням дефіциту ми розуміємо, що ми будемо мати обирати кожного разу на засіданні бюджетної комісії. Тому створіть, будь ласка, координаційну раду, залучіть всіх директорів наших, активних жителів, хто хоче, кого турбує. Це буде, ну, така демократична форма, може, спілкування. І я все одно кажу, що починайте раніше. Наша медицина тоді прийшла з плакатами «Руки прочь від Шиленка», і вони ще 3 роки протестували, не трогайте медико-санітарну частину. Ми, коли реформа вже була в розгарі, медицина наша була в повному провалі. Ми сьогодні взагалі не говоримо про реформування освіти. Це не реформування, не якість. Ми не говоримо про якість, ми не говоримо про ті моменти, які є в реформі. Ми говоримо сьогодні про перетасування. Ми тасуємо ці школи. Тут і тасуємо 3 складові. Тут зразу від нам належне управління освіти, тому що, наскільки я знаю, в них був один варіант. Перший, потім, коли до зустрічі в ліцеї, в них з'явився другий варіант. Сьогодні з'явився ще один варіант. І якщо б через місяць була зустріч знову, то, я думаю, в них би з'явився ще один варіант, третій, який кардинально відрізняється від першого. Тому отам, коли на слайді, я б показав би це слово «гнучкість» в першу чергу. Я думаю, вони вже б не прийшли просто. Так, да, це оця гнучкість, це віддаю належне розумінню, а що потрібно робити. Коли я побачив сьогодні оцей новий варіант від управління освіти, де третя школа має професійний ліцей, у мене зразу, ну, щось нове з'явилось, у мене зразу питання, а за якими критеріями визначали, що це найкраще мати професійний ліцей в третій школі? А хто це вирішив? Да? А чому це таке питання, яке вже, ну, все, вирішено, вже таке всі... Ну, це ваш варіант, ви його запропонували, да? Дивіться. І коли ми кажемо про цей третій варіант, а я особисто відстоюю варіант, що, а це може бути комплекс, я відстоюю варіант спортивних якихось заходів, які після того, як перепрофілювання школи відбулося, там в цій школі може бути декілька варіантів. І професійно-технічний, і спортивний, і безліч. Але, як для мене, основа в цьому всьому, а яка 8 років, 10 років тому була ситуація по наповненості в школах? Мені здається, що вона була практично та сама. Ті самі 50%, 60%, не знаю. Але цю динаміку я не бачив. Ну, можливо, хтось бачив цю динаміку, коли це зменшення пішло сильне. І для мене особисте питання, а коли ми почали розуміти, що в нас занадто багато цих шкіл? І що ми зробили за цей період, там, 8-10 років, щоб знайти можливість перепрофілювати цю школу? Ми і сьогодні не маємо цього рішення. А що ми повинні зробити завтра? І оце, мені здається, оця основа. Якби це рішення було почати там 8 років назад, і сьогодні ми вийшли б на варіант перепрофілювання якоїсь із шкіл за якихось там гарних критеріїв, да? То, можливо, в нас відпали б всі інші питання. У нас би було б тільки дискусія, чи робити в кожній з 3 шкіл, що залишилось, початкову гімназію, ліцей, чи робити там 2 конкурентних заходи. Я хочу просто закцентувати увагу. Дійсно були сказані найголовніші моменти. По-перше, зараз йде війна. Ви посміхаєтесь, я дуже вдячна, що у вас є... Так, але в нас воно не дуже веселе, бо кожного дня, коли моя дитина сидить в бомбосховищі і кожну неділю вона хворіє, то трошки до реформ мені хотілося, щоб ви дослухалися спеціаліста, який вам дійсно сьогодні сказав, і не перший раз я чула, що вам казали, будь ласка, долучіть до вашої реформи спеціалістів, долучіть до вашої реформи громадян активних, дослухайтесь нас. Бо якщо ви зробите, як зараз виступали вже майже порідівши ряди депутатів, які зараз, завтра мають прийняти рішення за мою дитину, за мене, то я вас дуже попрошу, якщо це буде так,
то складайте свої повноваження. Бо це не є нормально. Вас не буде, якщо нас не буде. Дослухайтесь спеціалістів. Є дуже класні спеціалісти у нас. І якщо ви цього не спроможні зробити, то просто відійдіть від цього. Дякую. От за що б я завтра хотів би проголосувати, насправді, за які реформи, це щоб відділ освіти відкрив щонайменше дві вакансії керівників, умовно кажучи, технічного, професійного училища. І, наприклад, мені дуже сподобалася пропозиція одного з депутатів, Шешень Сергій Леонідович запропонував відкрити у нас в Славутичі ліцей з підсиленою військовою та спортивною підготовкою. От тиждень тому, 13 квітня, 30 років визначив в Чернігові саме такий ліцей. Можна, далеко не треба їхати, там можна поділитись опитом. Чому я кажу, треба відкрити дві посади? Тому що створення будь-якого підприємства, а я так розумію, ліцей це буде юридична особа, він починається з керівника. Перший наказ – це коли керівник призначає себе на цю посаду, умовно кажучи, якщо будь-яке підприємство. От. І поставити, провести конкурс. Дійсно, може, знайдеться десь фахівці, чи школа там, або учбовий заклад зруйнований, за яким керівником підуть педагоги. От. А хочу звернути вашу увагу на що? Коли ми кажемо про ліцей, або училище, це насамперед не орієнтовано безпосередньо на учнів, на наших дітей. Наша освіта, як ми її знаємо, через 3 роки не виживе без дітей, які прийдуть до нашого міста. Я завжди кажу, ми забули, що Славутич – це місто емігрантів. 30 років тому, 35 років тому, тут була станція Нерафа. Якщо ми будемо страждати із ізоляції, жити, от ми такі особи, от Славутич, ми навіть от з військової точки зору люди зрозуміти не можуть, як це анклав Київської області, от посеред Чернігівської області. От, тому наш Славутич може розвиватись лише за можливістю, дітей ми не наражаємо молодших класів так швидко, за 3 роки народжуємося не підіймемо. А якщо учбові заклади майбутні будуть з гуртожитками, тобто коли діти вже 9-х, там, 10-х, 11-х класів приїдуть і вже не буде питання, де вони будуть жити, вони будуть проживати самі в цій школі, як умовно кажучи, інтернат. От, зараз великий попит що для хлопців, що для дівчат в військовій справі. Неважливо, це може бути напрямок там прикордонники, може бути Національна гвардія, може бути дійсно якісь там фахівці ЗСУ. От. Напрямки, я думаю, протягом створення і професійного училища теж визначаться напрямки, чи це буде дійсно атомна енергетика, там планують збудувати 9 реакторів нових, буде потрібно дійсно спеціалісти, не інженери, а зварники, слюсари, арматурники, тобто дійсно професія, яку людина може отримати не через 5 років у виші, а вже закінчуючи цей заклад і вже починаючи самостійне життя. От, тому в мене така пропозиція. Давайте завтра ще на повістку дня винесемо питання щодо створення цих двох вакансій. От, об'явимо конкурс. Визначено, пускай на кредитаційну комісію терміни, щоб в наступному, на наступний вересень, вже через рік, була розроблена програма, були подані пропозиції щодо штатних одиниць, можливо, це нам вдасться за рік, можливо, за 2. Чому я кажу, що в нас немає 3 років? Тому що кожен компроміс має свою вартість. От те, що було запропоновано в ліцеї, вам впевнено казали, що заклади, як вони є, проіснують 3 роки. А після 3 років щось трапиться неприємне. Ота пропозиція, яку ви заслухали зараз, ви побачите, на конкурсній основі дійсно там люди підуть за вчителями, вчителі там за директорами, там за умовами. Але через рік ми з'ясуємо, що одна школа майже порожня. В дійсності, частина 3 статті 12 Закону України про освіту – це в редакції від 1 січня цього року.
дозволяє, що початкова, базова, середня і профільна освіта можуть здобуватись в окремих закладах освіти, як нам запропонували, так? Або у структурних підрозділах однієї юридичної особи, так? В одному закладі освіти. Початкова школа, за яку ви взялись, так, да? Функціонує як окрема юридична особа або як структурний підрозділ гімназії. За рішенням засновника, тобто міської ради в нашому випадку, так, початкова школа і гімназія можуть включати дошкільний заклад, ну, за певних умов. А також гімназія та ліцей функціонують як окремі юридичні особи, але за рішенням засновника ліцей може також забезпечувати здобуття базової середньої освіти та, як виняток, здобуття початкової освіти. Чому не була проаналізована пропозиція батьків, да, яку ми вам надали в письмовому вигляді, чому вона взагалі ніяк не була оприлюднена і не врахована? І я почув формулювання відокремлений підрозділ. Все. Це єдине, що ми не врахували, що в нас не зазначено, що три відокремлених підрозділи чи підрозділи просто. Да, початково, це може бути в одному закладі, да, передбачено, ну, в структурі закладу. Да, дивіться, ми ж так і передбачаємо, окрім формулювання підрозділ. Так, статут, тобто це значить, поправка. Те, що запропонували батьки, да. Да? І з чим ми звернулися і до депутатів міської ради, і до органів влади державного рівня, да? Це все дозволено законодавством. Тому ми насамперед очікували, що ви нашу пропозицію також проаналізуєте, і ми побачимо, які ж мінуси в тій пропозиції, яку ми вам запропонували. Це по-перше. Тому я вважаю, що ті зміни, які нам в цьому році запропонувало управління освіти, воно не на виконання законодавства, і воно не обґрунтовано реформою, яку ви, да, на яку ви посилаєтесь. Воно обґрунтовано насамперед демографічним та економічним станом в місті Славутич. Тому навіть розказувати, що так необхідно розділити ці окремі структурні, навіть не структурні підрозділи, а перейменувати школи, зробити окрему початкову єдину, там, да, виділити ці гімназії, тим більше ви зараз їх пропонуєте ще збільшити кількість гімназій, да, про що вам раніше вже казали. Ліцей, ви передбачаєте зараз академічний ліцей. Це все в законодавстві робиться дуже просто. Я дуже погоджуюсь з паном Почепом, який сказав, що це не на часі. Це було не про те, що треба залишити назву ЗЗСО, а це про те, що та реформа, яку нам запропонувало управління освіти, вона дійсно сира, вона не продумана. Де в цій реформі я хочу побачити вчителі? От, наприклад, ви нам привели там, да, от ми чули сьогодні Чернігів, ми чули там про інші міста. А я зайшла на сайт Нетішинської міської ради, і я побачила, що там всі чотири загальноосвітні заклади були перейменовані в ліцеї з гімназією та початковою школою. Так, це ж можна зробити таким чином. Вони зберегли і робочі місця, і колективи, і не створювали додаткової соціальної напруги в місті. Тому що те, що зараз в нас відбулось в місті, це, ну, якось дивно виглядає, особливо під час війни. Що оці всі зміни відбуваються тільки через те, що у нас забагато закладів загальної середньої освіти, а дітей мало. І це покрокові етапи, покроковий ось такий варіант, який ми розпрацювали. Управління освіти повинно це робити. Воно повинно працювати на те, щоб вам пропонувати варіанти. Тому що ви ще будете 7 років сидіти і нічого не давати робити. А тепер я вам скажу до вашої репліки, що ми 8 років отут про щось розмовляли. Взагалі не про що ми з вами 8 років не розмовляли. Жодних запропонованих змін до системи освіти я не бачила оприлюднених на сайтах міської ради або десь в інших закладах освіти, тому що обговорення має починатися знизу, а не зверху спускатись варіанти. Ви дійсно це не відпрацювали, і треба мати сміливість признавати свої помилки. Абсолютно нормально, швидко переконали. Ні, одна початкова школа не може бути. Це погано, це не конкурентно, це територіально незручно. Все, мінімум дві. На 4 набрати важко, але залишаємо 4. Чого друга, наприклад, або перша, або четверта. Бо якщо ми концентруємось на початковій школі в одному місці, це означає, що там створюються кращі умови матеріально-технічні, ми можемо залучати, платити кращим вчителям, ми можемо створювати додаткові послуги саме в напрямку початкової школи.
Бо погодьтесь, що початкова школа – це не середня, і вони чимось відрізняються по своєму наповненню контенту. Тому саме акцент був на тому, що давайте одну класну зробимо. Бачимо, що не буде так. Ну, це не гарно, це не заходить і не має так бути. Тому робимо дві класні початкові, далі рухаємось, гімназії буде дві чи три, врешті-решт, після 27-го року, бо більше просто не буде. Ліцей, на жаль, останеться один, ми його не наповнимо більше, просто не наповнимо. Це моє бачення. Але ми для цього і почали хоч чогось починати, хоч з якогось варіанту управління освіти, щоб почали обговорення. Ми точно вийдемо на координаційну раду, я це вже бачу. Ми точно вийдемо на концепцію реформування, те, що має бути. А сьогодні ми обговорюємо на цьому етапі. Ми готові там спробувати від початкової школи відмовитися? Я бачу, що ні. Ну, не готові, значить не готові. Нічого страшного в цьому немає. Ми точно маємо перейменувати. Ну, точно маємо, бо немає таких закладів освіти, загальноосвітні середні школи. Точно в ліцеї, бо в нас випускні класи є. І точно вже можемо йти в другу школу з гімназією, бо там нема випускних класів. Вони до цього готові. Ну, це от моє резюме сьогоднішньої зустрічі таке. А далі ми можемо вже прийняти. Рухаємось далі. Ну, сьогодні ми точно не готові обговорювати, який цей ліцей професійно-технічний буде. Стандартів немає. Ми на самому початку шляху навіть ну, директора, при всій повазі, пане Дмитро, ми сьогодні не будемо шукати, не знайдемо. Бо це тільки початок. Ну, для мене взагалі загадка, чому саме в другу школу вкладались такі кошти і при тій заповненості, яку... Можу пояснити. Перші капіталовкладення суттєві в другу школу були по угоді мерів, по клімату і енергії, і експерти, які були залучені грантодавцями, які давали на це гроші, проаналізували споживання по всім школам, технічний їх стан, сказали оця. Ми сказали, дякуємо, бо це ваші гроші, ви визначили так. Так само, як і четверту школу, ми з НЕФКО обирали саме таким шляхом. І енергоменеджмент нам вказав на те, що деякі заклади ми неочікувано думали абсолютно про інше, як той же самий ґрунт, який сьогодні теж потребує термомодернізації. Тому це була експертна думка фахівців саме в енергоефективності. Цей заклад найкращий, він дасть найкращий результат, так і сталося. Тому там гроші були не наші, ми на це погодились. Ну, було, мені здається, хибною стратегією від цього відмовлятись чи наполягати на іншому закладі, коли нам дають на цей. Це не кінцевий варіант і не кінцеве рішення, бо ми його не приймаємо навіть завтра на сесії. На сесії виноситься питання статутів перейменування. Єдиний диспут ще раз по цим першим класам, і я бачу, що він цей диспут просто відсутній. Набирайте всі перші класи, а якою буде реформа, будемо ще вирішувати достатньо довгий час. Все треба аналізувати, збиратись разом, домовлятись і розуміти, що вона все одно неминуча. Ну все одно неминуча, все одно ми не зможемо утримувати таку кількість закладів середньої освіти. Спеціальної, якщо знайдемо варіант і партнерів, відверто кажу, ми без партнерів технічний ліцей не потягнемо. Технічний ліцей – це абсолютно всі наші витрати. Тобто ми нічого не виграємо економічно, якщо утримуємо технічний ліцей, і це виключно для славутичських учнів. Ну, це та сама школа, тільки дає трошки більше можливості людям, і це треба робити, бо все одно витрати несе. Тому диспут тільки починається. Те, що було на екрані – це пропозиція в багатьох аспектах воно мені подобається, особисто мені. Бо я розумію, що в нас не вийде іншого варіанту, ніж два заклади початкової, два середні і один ліцей. Все. Я прошу прислухатись до позиції, яку ми висловили в своєму листі. І ну, те, що необхідно зміни, ми ж цим взагалі ніяк там не споримо. Але ці зміни неможливі в цьому році. Тому для того, щоб їх реалізувати і не втратити будівлі в разі закриття якихось закладів освіти, треба розробити той план дій, дорожню карту, да, за якою ми, може, до якогось року прийдемо. Тому що, щоб це не втратити, ми маємо розуміти, що 1 вересня до школи, да, минулої, там ліквідованого якогось закладу освіти, йдуть не діти-школярі, а йдуть студенти або ще хтось. І тільки в такому разі можна говорити взагалі про закриття закладів. І тоді вже не буде, може, так гостро стояти про питання працевлаштування вивільнених працівників. Тому що куди підуть працювати наші вчителі, це дійсно велике питання. Це все жителі нашого міста, і ми їм не можемо надати альтернативи. Представник молодіжної ради висловила кілька спірних стверджень. І недовіру до їх опитування висловили декілька вчителів. Дуже важливо, щоб наша думка молоді була почута.
Освіта – це питання, яке обурює багатьох батьків та дітей нашого міста. Ми, як головні споживачі освіти, вважаємо, що освіта нашого міста не на найкращому рівні і є куди рости. Очевидно, що наразі освітня мережа не відповідає економіці та демографії нашого міста, тому що 4 школи та ліцеї закладались за часів, коли місто мало стійку економічну зону. В найкращому результаті ми проти закриття однієї школи, проте якщо мова йдеться про відкриття профільного закладу освіти, Молодіжна рада спільно з Молодіжним простором та управлінням освіти провели опитування серед молоді, його пройшло 120 осіб. І 70% з опитувачів проголосували за те, щоб відкрити в нашому місті профільний заклад освіти, і 60% з них планують навчатися в ньому, якщо вони будуть. Це яка вікова категорія була опитана? Ну, почуйте, це важливо. Ми тут про себе, а треба ж про них трошки. Опитування проходила молодь від 14 до 18 років. Я за природній відбір, як тут пропонувалося, і про те, що дати можливість всім набрати перші класи в цьому році. Дуже чудову рекламу в цьому році провела друга школа. Є нам з кого брати приклад. Дякуємо вам за активності, які ви проводили. По-друге, з приводу конкурентоспроможності, оскільки моїм директором є Наталія Олександрівна Бардакова, я вже 25 років працюю в цьому закладі, то постійно вона наголошувала, так само, як і пан директор Геннадій Нашиба, про конкурентоспроможність, тому ми брали участь в різноманітних міжнародних проєктах заради того, щоб витримати цю конкурентоспроможність, бути конкурентоспроможними. Але коли, ви знаєте, починають різати по-живому і говорити, буде так, а не інакше, то це боляче чути, оскільки ти доклав величезну купу зусиль, свого часу, свого здоров'я в імідж школи. Це перше, що я хотіла, щоб ви врахували. Ну і друге, у мене тепер питання до Молодіжної ради. Скажіть, будь ласка, а в яких закладах і де ви проводили це опитування? Оскільки сьогодні до мене дійшли чутки про те, що, тому що, як зазначили, що місто у нас маленьке, про те, що ви начебто проводили опитування. Я під час перерви пробіглася, оскільки я працюю і в 9-х, і в 10-х класах, і в 11-х класах. Я пройшлась до кожного класу і запитала, діти, чи брали ви участь в опитуванні з приводу реформування освіти, чи будь-якого від міської молодіжної ради. Хоч один, онлайн, офлайн, будь-яким чином. Жодна дитина не сказала, що вона брала участь в такому опитуванні. Це 2 дев'ятих класи, 1 десятий і 2 одинадцятих класи. Яким чином і у кого ви опитували? Опитування досі триває в онлайн-режимі. Як повторюсь, його прийшло 120 осіб. Діти від 14 до 18 років. Які в закладі? В заклад офлайн. Опитування ще не було. На сайті висить опитування, кожен бажаючий висловлює свою думку. Вони не знають про це опитування. 120 бажаючих вже це висловили. Що вони було з ваших класів? Активізуйте їх роботу. Через телеграм-канали, через вайбер-канали, через фейсбук. То, будь ласочка, якщо є таке опитування, то надайте нам офіційну цю інформацію, щоб наші діти також не обійшли це опитування і взяли в ньому участь. А ваша особиста думка, чи треба дітям професійно-технічна освіта в Славутичі? Моя особиста думка про те, що треба збільшувати кількість робочих місць в нашому місті, оскільки дійсно в нашому закладі велика кількість переселенців. Якщо виправте мене, якщо я скажу неправильно, у нас 20 дітей-переселенців. І коли вони говорять про те, що на наступний рік вони планують виїжджати з міста, і я запитую, з якої причини, вони кажуть, нам дуже сподобався ваш заклад, у вас чудові вчителі, у вас класно викладають, у вас така красива школа, але, на жаль, батьки говорять про те, що немає роботи. І ось це головна проблема, і я вважаю, що в першу чергу депутати повинні подумати, яким чином вирішити питання робочих місць, залучати інвестиції в наше місто, тому що у нас дійсно дуже унікальне місто. Воно дуже красиве, і всі є умови для того, щоб воно розвивалося, це місто.
І я готова брати участь, якщо потреба є в реалізації будь-яких проєктів, аби тільки покращити наше місце і надати робочі місця людям. Тому що якщо я втрачу роботу, і якщо вже постає питання про втрату роботи, то я вже починаю на сьогоднішній момент задумуватися про те, щоб шукати в інших містах роботу. Ті батьки переживають за те, щоб дитина їхня поїхала в інше місто, місто Чернігів, вони піклуються про неї дуже і переживають. То дійсно це потрібно, професійно-технічна освіта. Наскільки, ну, це дуже складний процес, я просто не уявляю, наскільки це складний процес буде для того, щоб створити тут у нас цей заклад. На базі чого і що тут пропонувати? Адже після професійно-технічної освіти нам треба запропонувати цим дітям роботу. І де її знайти в нашому місті? Тобто тут знову я повертаюся до того питання, що треба думати про створення якихось підприємств на базі нашого міста. Великих підприємств, тому що, на жаль, ми закрили станцію, колись це відбулося, зрозуміло, з яких причин. І ми втратили градообразуюче підприємство, так, градоутворююче підприємство. І тепер, ну, ми зіткнулися з великою купою проблем. Розумієте ви чи ні? Тут рішається доля першокласників. Тут рішається доля вчителів. Розумієте ви чи ні? Ви поскорочуєте, вчителі залишаться під час війни без роботи. Вони прийдуть до вас в виконком і винесуть вас на стільці. Побачите ви чи? Я сам піду, не переживай. Дякую. Я не можу зрозуміти, чому ми почали говорити в ключі економії іменно з образування. У нас, я вам, ну, приведу такі дані, ні для кого не секрет. Що відбувається на Чорнобильській станції, всім відомо. Поурізали зарплати, надбавки, там все это самое понятно. Воинская часть ушла из города, дай бог вернется, если она, я буду только рад, потому что это другие налоги. В Арсе что происходит, тоже знаете? Да. Тоже пообрезали. Вы представьте, какое количество средств уходит из города в качестве налоги, ну, мы получаем средства с ПДФО. И нам нужно начинать чего-то экономить. И теперь мы давайте со свиты начнем экономить. И тогда справедливый вопрос возникает, а кому это нужно? Вспомните старая поговорка, чтобы ты жил в эпоху перемен. У меня, когда начинает говорить слово реформа, знаете, что со мной начинает? У меня глаз начинает дергаться, буквально в смысле. Потому что слово реформа, Валентина Дорнопых, он говорила про реформу медицины. Они, кстати говоря, с классной тогда программой выступили, это было интересное решение, интересные ходы. Но пришла, не к ночи будет упомянута Ульяна, смерть медицины Супрун, это самое, вот, и сделала свою реформу. Рассказать вам, что происходит сейчас с нашей медициной в этом? Давайте в дебатах про медицину. Все знают. Поэтому, Юрий Кириллович, теперь к сути. Я понимаю, что вы находитесь в вертикали власти. Я это понимаю, все присутствующие понимают. Я понимаю, что, вероятнее всего, кто-то позвал вас, не кто-то позвал, а кто-то вам сказал, Славутич должен быть первым. Или вы там сказали, Славутич будет первым в этом. То есть я не вижу другого объяснения, почему Славутич должен стартовать, набивать шишки, идти по пути этой реформы и в результате, ну, я не знаю, мы хотим вторую медсанчасть у нас в городе получить, я имею в виду по образу. У меня к вам большая просьба. Не делите наших детей на талантливых, которые учатся в лицее, и на всех остальных. Наши дети все талантливые, абсолютно. Только в лицее одна программа обучения, а в общеобразовательной школе другая программа обучения. Но наши дети все талантливые. Кожна дитина – це сонце. Для меня – да. Второе. Большая просьба к вам. Пока вот тут вот это вот все происходит с августа месяца, шебуршения вот эти все по поводу школ, да, с августа месяца, скажем людям правду. Это началось в августе прошлого года. Не говорите никому из нас, что это принятое решение. Вы утверждаете, что это факт. Будет вот так и все, и никак по-другому. Це варіанти розпрацьовані управлінням. Ви не розказуєте, що це варіант. Це перше. Друге. Большая просьба.
Нам даны эти три года до 27 года, тем более еще не факт, что эта реформа войдет в силу, потому что ее три раза уже переносили. Три раза переносили. То есть это ж не просто так все сделано было. Давайте мы за эти три года, вот как Таня сказала, разработаем маршрутную карту. То есть это здесь, здесь стоит стул, здесь стоит стол. И по одному щелчку оно все заработает. Но это должно быть согласовано во всех министерствах. И вы путаете. Профессиональный лицей и профессионально-технический лицей – это абсолютно разные вещи. Профессионально-технический лицей, извините меня, как раньше в Совдепии было, ПТУ. По-другому это я назвать не могу. Это люди выходят с профессии с корочкой. А профессиональный лицей – это просто от 10-11 класс общий образователь, ну, назову это школу, ну, я могу… Повно-загально-освита с 1 по 11. Только есть направление академическое, а есть профессиональное. И это абсолютно разные вещи. И профессионально-технический лицей, он существует нормы, по которым его можно открыть у нас в городе. И это надо проработать. Так давайте мы не будем пороть горячку. Мы уже нареформировали, уже КХ развалили на 5 предприятий, которые 5 убыточных теперь, и содержатся за счет бюджета. Уже КХ прибытково было? Я вам говорю, из одного сделали 5, и 5 убыточных. Я вот что хочу сказать. И деньги вваливаются. А откуда деньги-то берутся на содержание администрации данных предприятий? Ну, рассказать с бюджета. То есть мы на школах, на учителях, на детях, мы будем закрывать 6 миллионов. 6 миллионов в год – это пшик для нашего бюджета. Для того рівня соціального, який ми з вами маємо в цій країні, ми в найкращих умовах. Краще тільки в тих, кого більше грошей. Тому це прелюдія. Я все почув сьогодні. Почув емоції, почув хочу, не хочу, почув там передвиборчу кампанію, звинувачення влади, технічні якісь проблеми людей, далеко ходить чи ще щось. Я думаю, що питання переходу – це питання можливості і неможливості, а не хочу, не хочу. Можемо ми собі дозволити залишити ту структуру, яка є, але не можемо. Чи не можемо? Тому у мене питання, є пропозиція, перше два питання. Інна Анатольовна, скільки вчителів буде скорочено, якщо буде закрита школа? На вулиці можуть залишитися ті, які технічні працівники і адміністрація школи. Тому що всі педагоги разом зі своїми дітками, разом зі своїм педагогічним навантаженням підуть в ту школу, ну, до якої вони йдуть. Якщо всі вчителі залишаються в інфраструктурі, то ведіть своїх дітей в ті школи, в яких потім будуть працювати ті вчителі. Друге питання. Якщо ми не змінимо структуру, зможемо ми підвищити заробітну плату, яка є сьогодні, ще більше зробити для наших вчителів? Ми можемо підняти і зараз зарплату, але зрозуміло, що ця скринька, в якій гроші, вона не безмежна. І, на жаль, сьогодні навіть 5% мінімальної престижності, яку мають платити вчителям, субвенція державна не забезпечує. Тому все це лягло на наші плечі, і ми це сьогодні забезпечуємо. Навіть не 5, а трошки більше, скільки в нас 7,5%. Але ми можемо підняти до 30, це максимум, що може бути, 30% пристигнення. Це достатньо суттєво. За рахунок місцевого бюджету? За рахунок місцевого бюджету. А субвенція збільшиться, якщо ми змінимо структуру, чи ні? Ні, субвенція залишається сталою. Ми можемо вивільнити кошти лише місцевого бюджету, не субвенції. Субвенції не вистачає, ми дофінансовуємо, суттєво дофінансовуємо. Кого б ви не залучили розглядати патріотизм, якийсь там дух і все інше. Тільки технічні і фінансові умови будуть розглядатися, бо все інше залежить від математики. Я вам приклад такий приведу. Може, я думаю, що не всі знають в цьому місті, що Чорнобильська атомна станція до закриття, ще, ну, скажімо, до аварії, планувалася як найбільша в Євразії. 6 мільйонів блоків. Місто Славутич будувалось під 5 блоків. Розумієте, так? Да? 3 працювали, 4-й був саркофаг, і ще 2 на острові, там, так званому, повинні були запрацювати. Тобто місто Славутич по своїй інфраструктурі планувалось під 65 тисяч мешканців
і відповідно дітей. І вся інфраструктура, комунальна у ЖКХ, освітня, медична, бачите, яке в нас медичне місто, да? Вони планувались під місто 65 тисяч. Що ми в ітогі маємо? На сьогоднішній день 20 нема. Да? Нема? 20 нема. Що ми маємо в історії? Перше, рухнула комунальна сфера. Ми можемо, у нас є потенціал у ЖКХ такий, що ми можемо опалювати сьогодні місто, 40 градусів буде взимку. 40 градусів, котельна дуже потужна. На велике місто. Ми цього не робимо. Чому? Розумію, що це дорого. Да? Ми скоротили, ми там міні-котли якісь оптимізували. Робили такі гірки? Закрили великі котли, оптимізували. І зараз на свій кошельок, як кажуть, да, на свій гаманець отримуємо послуги. Що з медициною трапилось? Те ж саме. Хто винен в тому, що ми скоротились? Економічні умови, обставини, вони зараз в світі дуже важкі. В державі ще, в країні ще дуже важче, ніж у всьому світі. Ми оптимізували медичну частину. Поліклініка де? Стоїть, да? Хто винен? Що влада винна? Це наша з вами власність. Дякую за підказки, шановні депутати. Я вам не підказував, коли ви висловлювались. Що ми зробили? Оптимізували медичну нашу частину. Вона зараз оптимізована. Роддома нема, старої поліклініки нема. Хто нам заважає зараз витягти за мене гроші і там все відремонтувати? Що нам заважає? Економіка. У нас нема цих грошей з вами. Далі прийшов час освіти. Чому ми, як кажуть, да, чому ми не починали 8 років, як ви кажете? Бо мали можливість, тримали. Саме тому, що хотіли, щоб діти в комфортних умовах навчалися. Що зараз? Зараз треба економіку освіти привести до ладу. І що нам треба зробити? Або витягти гроші з карманів і сказати: Юрій Кирилович, будь ласка, депутати, покладіть на місто додатковий налог, податок, щоб ми утримували школи, щоб вистачало грошей. І тоді хай по 15 в класі навчаються. Я б з задоволенням свою дитину віддав клас, де 15 чи 6, чи 5 там учнів. Да? Але моя дитина навчалась 25-30. І це, ну, такі умови. Або я достаю гроші і кажу, йду в частну школу, там максимальна більшість 12 людей. Ну, це вже по науці, да? Не більше 12 клас. Тому даєш гроші, отримуєш умови. Не даєш гроші. Тому моя пропозиція, Юрій Кирилович. У нас зараз планується сесія, розгляд, експертні групи, все інше. Якщо ми хочемо зберегти ту інфраструктуру, яка зараз є, я прошу врахувати пропозицію. Податок додатковий на всіх мешканців міста. Тоді я побачу, буде більшість за реформу, чи буде більшість проти. Тоді ми з вами скажемо чесно, да, як то кажуть, ми маємо економічний стан утримувати, чи не маємо. А так, оце все і на емоціях не повинно бути. Всі ці емоції треба вдома залишати. Ми бачимо на сьогоднішній день об'єктивні причини зменшення кількості годин і скорочення вчителів. Я кажу, це об'єктивні причини, це не того, що ви, Ніна Анатоліївна, так захотіли. Ну, це. І ми від цього нікуди не дінемося. На сьогоднішній день ми маємо, я не проти, я зразу скажу, я не проти реформування. Я в усіх проєктах, які є, в мене є міжнародні відзнаки і так далі. Я за любий шухер, але щоб воно було по толку, а не так, як у нас завжди це робиться. Ми зразу робимо, а потім думаємо, навіщо ми це робили. Ну, почнемо з першого. От говорили тут дуже гарно про Чернігів. Я знаю, в Чернігові масу випадків, коли школи об'єднані з садочками. У нас розглядалося питання? Ні. Чому? У нас маріти рядом, ми би дружно жили, наприклад. Давайте спитаємо в батьків, які водять дітей в садочок. Ну так чого ми зараз маємо питати? А чого до цього не розглядали цю пропозицію? Давайте спитаємо. Ну, наприклад. Переконаний, що вони не було таких пропозицій, пані. Є у Чернігові така практика, коли, наприклад, 11-та школа, декілька будівель. Одна будівля – початкова школа, одна середня – старша школа. У нас розглядалося, наприклад, що у нас є одна школа, але одна будівля – це початкова школа, одна будівля – це старша школа. Єдине, що можна в четвертій подивитися, але в третій, а в третій не можна, вона ж така сама. Така сама. А, ну так в четвертій можна подивитися, а в третій не можна подивитися. Просто якщо ми говоримо за об'єктивність і прозорість, то вона має бути прозора скрізь. Тепер повернемося до вчителів.
Знову ж таки, на сьогоднішній день іде скорочення. Наприклад, я візьму по нашій школі тільки тих. Я як голова профспілки, я знаю, на кого мені писати подання, бо людей треба скорочувати. Дуже гарно скорочувати в час війни. Скільки людям, скільки вони стоять, рік стоять на біржі праці, да, вони стають, скільки їм оплачується? 3 місяці, це перше. Тобто ми людей фактично, от на сьогоднішній день, немає значення, давайте відверто скажемо, чи це вчитель, чи це технічний працівник. Це жителі Славутича. І вони такі самі учасники, і такі самі члени громади. Сьогодні нічого не закривають. Підождіть, причому я не кажу, що закривають. На сьогоднішній день навіть у нас скорочення буде. А якщо ми ще, в кавичках, оптимізуємо, то буде іще більше. Ми сьогодні людей просто викидаємо. Вони 3 місяці стоять на біржі. Я була на біржі і задала питання. Наприклад, я хочу знайти роботу. В Славутичі пропонують якусь роботу? Ні. Де пропонують роботу? Місто Чернігів. Вчителю з вищою категорією, з 35 роками отам за плечами, їхати розбирати завали. Я не проти це робити, я літом пропонувала це робити на волонтерських засадах. Мені сказали, в Чернігові своїх достатньо. На сьогоднішній день в Чернігові своїх недостатньо. Тобто, я до чого веду? Пропонують, як мені сказали на біржі, 3 рази за тиждень. Якщо за тиждень людина відмовляється 3 рази, відповідно, виплат вона не отримає. Тобто, людина сьогодні скорочена, звільнена, як там не буде, вона зразу залишається без засобів до існування. І я кажу, мені не важливо, чи це буде вчитель, чи це буде технічний працівник. Тому що, наприклад, Оксана Василівна сказала, шукати роботу. Дуже гарно, от ми повертаємося до того, чого це не зробили раніше. Який середній вік освітян на сьогоднішній день? 35-37. Ні. Ні, на сьогоднішній день середній вік освітян уже 45, а не 35. Дайте аналіз, це цікаве питання. Це цікаве питання, і коли, вибачте, у 45 їхати кудись, і коли тобі залишається 3 роки до пенсії, хто хоче бачити стару, сліпу, нещасну, без зубу і так далі. Всі хочуть бачити молодих і ще й з досвідом роботи. Ну, ми знаємо, що пишуть. То, вибачте, пропозиція та ваша? Створення робочих місць. А не коли ми будемо, вибачте, через 3 роки, ми дійдемо до 27-го року, мені залишиться 3 роки до пенсії. Я, наприклад, 10 років назад, я була згодна, щоб мене скоротили. Ну, в мене були діти, в мене було все, мене не скоротили. На сьогоднішній день у нас, наприклад, скорочують людину, ну, це об'єктивні причини, вона прийшла останньою, вона прийшла те і все, молода. Їй вона вийде, але вона вийде з чоловіком і дитиною. І у нас автоматично знову стає дітей менше. Для кого ми краще робимо? Дякую, друзі. Ми не проводили збори, ми проводили обговорення, тому в нас є протокол, в якому зафіксовані всі пропозиції. Ми точно прийдемо до координаційної ради, з якою будемо працювати. Ми точно обговоримо завтра на сесії ще раз ці питання юридичної площини і почули позицію щодо початкової школи, що не варто, бо школи бачать перспективу для цього, тому врахуємо, я впевнений, що депутати знайдуть порозуміння в цьому. Моя позиція принаймні такою залишається, що да, треба дати шанс всім набрати початкову школу. Але завтра подивимося, що проголосуємо. Я думаю, що нічого не проголосуємо. Це так, відверто моє відчуття з урахуванням різності думок. Але координаційну раду треба створювати. Треба розуміти, що ми тільки на самому початку шляху, який почнемо сьогодні, дасть Бог, через 3 роки до чогось прийдемо. Почнемо завтра, прийдемо через 3 роки і 1 день. Післязавтра і так далі. Тому всім дякую за диспо, долучайтесь. Заклади загальної середньої освіти – це перший етап. От такий складний. А потім будуть заклади дошкільної освіти. Тому що наразі ви знаєте, що в першому читанні прийнятий закон, да? Але в нас із закладами загальної середньої освіти вже от такий досвід напрацюємо, як нам треба оптимізуватися, да? І, мабуть, по закладам дошкільної освіти буде краще. І додаткова інформація. У четверг, 20 квітня, відбулася 18-та чергова сесія, на якій протягом 2 годин розглядували питання про розвиток освіти у Славутичі. У фіналі сесії прийняли наступне рішення. Змінена назва та затверджен статут у новій редакції ЗЗСО номер 2. Вона стала гімназією «Крокус» за 15 депутатів. Змінена назва та затверджено статут у новій редакції ЗЗСО номер 4 стала
ліцеєм без меж за 16 депутатів, змінена назва та затверджено статут у новій редакції Славутичського ліцею за 15 депутатів. А ось за рішення про зміну назви по школах 1 і номер 3 депутати голосували двічі, але ні версія громади, ні версія від управління освіти необхідної кількості голосів не набрали. І за підсумками голосування міський голова надав протокольне доручення. Протокольне доручення провести зустріч з адміністрацією першої і третьої школи в найкоротший термін, знайти компромісне рішення для приведення у відповідність. Це перше. Друге, від міського голови протокольне доручення від сесії міської ради надати пропозиції і дорожню карту по створенню професійно-технічних ліцеїв. Бо там справді процедура непроста, пані Олена абсолютно права, там і Кабмін, і все, що завгодно. І ми не зможемо взяти на роботу директора в неіснуючу юридичну особу, бо її немає. Тому третє доручення – знайти механізм залучення активних бажаючих в цей напрямок і запропонувати його, знову ж таки, до міської ради. Детальніше про 18-чергову сесію міської ради у спецрепортажі у суботу після новин Славутича.